У мене в руках чудовий порцеляновий дзвіночок англійського виробництва, оформлений в стилі імарі. Порцеляновий дзвіночок для виклику прислуги господарем входить до сервірування обіднього столу, розповідає заступниця директора історико-культурного заповідника Самчики Оксана Миропольська. Експозиція в їдальні музею садиби, каже, є другим даруванням заповіднику від канадійки українського походження Олени Берекул-Криворучко. В їдальні накритий обідній стіл на 6 персон. Повністю всіма приборами. Порцеляна англійська, 20-го століття, але виконана вона в одному стилі, оформлена в стилі імарі. Стиль, який започаткований був, пішов з Японії, став популярний в другій половині 19 століття і був дуже модний протягом 100 років. До цього гарнітуру столового війшли комплект обідніх тарілок, комплект чайних пар, супниця, дві соусниці, велика тарілка для других страв з кришкою, дуже цікава, оригінальна. Першим даруванням були чайні комплекти, розповідає Оксана Миропольська. Вони різних форм і виробництва різних країн, але об'єднані одним мотивом – квітами шипшини. Оздоблення тарілки дуже унікальне. Ми бачимо перфорацію, ми бачимо позолоту і ніжні квіти по центру. 6 чайних пар. Ми бачимо чайник ребристий заварочний, ми бачимо соусник або молочник, цукорницю, вазочка з ручним розписом і тарілки для бутербродів або печива. Країни представлені: Англія, Японія, Чехія, Германія, Китай. Здебільшого порцеляна англійська. Як, наприклад, оця чайна пара Елізабет. Клеймо дуже добре прочитується, фуксії на тарілці і на чашці, і це дуже гарно. Цей чайний сервіз, каже, із першого дарування, і вперше його розпакували і виставили у римській залі маєтку. Тримати таку порцеляну в руках – це вже щастя. Зверніть увагу на цю чайну пару. Крім позолоти і гарного розпису, вона має напис всередині – «Десембер». Це груднева чайна пара. Це дуже мило, і, мабуть, така порцеляна дуже зігріває грудневими вечорами. На цій чайній парі добре проглядається клеймо, англійське виробництво. Канадійка побачила самчиківський маєток у соцмережах, розповідає заступниця директора і сама зателефонувала. Минулого літа був дуже незвичайний телефонний дзвінок з Канади. Ми проговорили з нею годину, і вона запитала, чи зацікавлені ви в такій співпраці. Звичайно, ми були зацікавлені. І так закрутилось. Для правильного сервірування столів, розповідає Оксана Миропольська, до кожного з порцелянових наборів благодійниця підібрала скатертини. Причому під кожен стіл була підібрана окремо за розмірами скатерка різних кольорів. Вся порцеляна є частиною приватної колекції пані Олени Криворучко. Вона підбирала цей посуд спеціально для наших експозицій. І спонукало її до цього те, що в нашому палаці є японська кімната. На цьому співпраця не завершується, розповідає Оксана Миропольська. Музей в очікуванні наступного сюрпризу від канадійки. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.